Є питання, яке не дає спокою. Чому про Стоунхендж знімають десятки документальних фільмів? Чому єгипетські піраміди є в кожному підручнику світу? Чому Месопотамію називають колискою цивілізації на кожній лекції з історії? І чому про кам'яну могилу мовчать? Пам'ятку, якій понад 20 тисяч років, місцю, де на стінах печер збереглись символи, які пізніше з'являться в шумерській писемності, в єгипетських ієрогліфах, в протоіндійських текстах. Звідси, з цієї землі. Хтось дуже старанно вирішив, що ви не повинні про це знати, що ваша земля – це просто земля, що ваші пращури – це просто люди, які колись тут мешкали. Але сьогодні вночі ми відчиняємо ці двері. Про портали давньої України, про місця, де земля пам'ятає більше, ніж будь-яка книга, де ваші пращури розмовляли з небом задовго до того, як хтось вигадав слово «цивілізація». Вмостіться зручніше, відпустіть плечі, дихайте рівно. Шепіт давнини починається. 8 тисячоліття до нашої ери. Спробуйте відчути цю глибину. Єгипту ще не існує. Шумер ще не народився. Троя навіть у мріях не стоїть. А тут, на просторах сучасної України, вже живе цивілізація. Дослідники називають її по-різному, але є ім'я, яке звучить у найдавніших текстах людства. В шумерських хроніках, тих, що вважаються першою писемністю планети, Аратта. Шумери писали про Арату з пошаною і трепетом, посилали туди гінців, просили звідти мудрості, називали її священною землею на північ від Кавказу, землею, звідки приходить знання. Подумайте про це. Шумери, яких сам світ вважає колискою цивілізації, з пошаною писали про землю ваших пращурів. Вони вчились звідси, вони просили звідси, чиї пращури вчили шумерів. Юрій Олексійович Шилов, вчений, якому знадобилось ціле наукове життя, щоб зібрати докази, які неможливо ігнорувати. Він описав Аратту як протоцивілізацію, що стоїть біля самих витоків людської культури. Не в Месопотамії, не в долині Нілу, тут, на цій землі, на землі ваших пращурів. Є місце на Запоріжжі, пагорб із пісковику, що здіймається посеред рівного степу. Не гучний, невисокий, лише 9 метрів, але всередині понад 60 гротів і печер. І на стінах цих печер петрогліфи, тисячі зображень. Найдавнішим із них понад 24 тисячі років. 24 тисячі. Коли Стоунхендж ще не почали будувати, тут вже молились, тут вже записували знання, тут вже розмовляли з небом. Юрій Шилов після десятиліть досліджень заявив прямо: кам'яна могила є одним із найдавніших храмових комплексів людства. Місцем, де давні жерці, люди, з якими вас зв'язує генетичний код пращурів, проводили ритуали, що поєднували земне з космічним. Серед зображень – схеми зоряного неба, сузір'я, рухи небесних тіл, символи, які астрономи впізнають одразу. І ці самі символи пізніше з'являються в шумерській писемності, в єгипетських ієрогліфах, в протоіндійських текстах. Не Єгипет був джерелом. Джерелом була ця земля. Якщо кам'яна могила є одним із первісних джерел людської цивілізації, чому про неї мовчать світові підручники? Хтось вирішив, що ці знання
мають залишатись лише для тих, хто знає, де шукати. Але ви вже знаєте. Микола Чмихов, ще один дослідник, якого офіційна наука намагалась замовчати за його життя. Він присвятив роки вивченню того, що назвав сакральною мережею України. Він показав, давні поселення, святилища, кургани розташовані не хаотично. Вони утворюють систему геометричну, математично точну, яка враховує астрономічні явища, пори року, рух небесних тіл. Уявіть карту України, над якою світяться золоті точки. Кожна – місце сили. І між ними лінії, мережа, як нервова система живого організму. Ця земля жива. Вона завжди була живою. І ваші пращури знали, як із нею розмовляти. Кам'яна могила на південному сході, Буша на заході, Бакота в центрі, Хортиця на Дніпрі, трипільські поселення як вузлові точки. Чмихов показав, ця мережа узгоджена з положенням зірок, конкретних сузір'їв. Земля України є дзеркалом певної ділянки нічного неба. Ви стоїте на землі своїх пращурів. Під вами карта зірок, записана в розташуванні святих місць. Над вами те саме небо, в яке дивились вони 20 тисяч років тому. Нічого не змінилось. Зірки на тих самих місцях. Земля пам'ятає. І ви посередині, між небом і землею, між пращурами і тими, хто прийде після вас. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас, котра зараз година там, де ви знаходитесь? Напишіть у коментарях, бо мені важливо знати, що ми разом у різних куточках світу, але з'єднані одним голосом давнини. Є місце на Вінниччині, яке мало хто знає – Буша. Невелике село на березі річки Мурафа, але в скелях над цією річкою вирізблений рельєф, в якому немає аналогів в Україні. Жінка, дерево, олень, чоловік, що молиться. Усе вирізблено прямо в камені, в природній скелі над водою. Дослідники датують це зображення другим-першим тисячоліттям до нашої ери. Але не вік вражає найбільше, вражає зміст. Це не просто малюнок, це ритуальна сцена. Тут зафіксований момент спілкування людини з вищими силами. Жриця біля священного дерева. Тварина як жертовний посередник. Вогонь. Місце, де стоїть цей рельєф, теж особливе. Скеля нависає над водою. Вода відображає небо. Між відображенням і оригіналом тонка межа. Саме на цій межі, між небом і землею, між водою і скелею, наші пращури будували свої портали. Буша – це не музей, це живе місце. Камінь пам'ятає кожного, хто до нього торкався. Є місце, яке пішло під воду – Бакота. Колишнє місто на берегах Дністра, затоплене при будівництві водосховища у ХХ столітті. Але є тут щось особливе – скельний монастир, вирізблений прямо в кручах над водою. Ченці обрали це місце не випадково. Ніхто з людей, які шукають священного, не обирає місця випадково. Вони відчувають, вони знають. А до ченців тут жили інші люди, набагато давніші – слов'янські племена, і ще давніші – трипільці. Сліди перебування людини в цьому місці налічують тисячоліття. Що притягувало їх усіх? Дністровський каньйон – один із найглибших в Україні. Вода, що тисячоліттями різала скелю. Особлива геологія. І та сама енергія, яку відчуваєш, коли стоїш на краю і дивишся вниз.
де вода і скеля зустрічаються в точці неможливої краси. Бакота не зникла. Вона пішла глибше. Ті, хто занурювались сюди за аквалангом, кажуть, що під водою відчуття особливе, наче час зупинився, наче місто ще живе. Портал не можна затопити, можна лише змінити форму доступу до нього. Ми вже пройшли половину шляху сьогодні. Кам'яна могила, буша, Бакота, сакральна мережа Аратти. І тепер найголовніше – те, що пообіцяв на початку. Зв'язок між цими місцями і вами. Особистий, молекулярний, незаперечний. Генетичний код пращурів. Ми вже говорили в інших відео про ДНК досліджень українців, про те, що генетична безперервність на цій землі налічує 12 тисяч років. Але сьогодні додамо один вимір. Вчені, що вивчають епігенетику, науку про те, як досвід записується в генах, виявили дивовижну річ. Досвід, пов'язаний з певними місцями, може передаватись через покоління, не як спогад, як відчуття, як реакція тіла. Коли ви приходите до місця, де тисячоліттями молились ваші пращури, ваше тіло може відчувати знайоме, бо воно вже було тут, через них. Це не містика, це наука. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас, чи відчували ви колись щось подібне? Чи бували у місці, яке здавалось знайомим, хоча ви там ніколи не були? Напишіть у коментарях. Є острів посеред Дніпра, оточений водою з усіх боків, вікові скелі і ліси, і відчуття, що тут інший час. Хортиця. Ми вже розповідали про неї окремо. Але сьогодні лише один вимір. Хортиця як портал. Острів посеред ріки – це завжди особливе місце. Між двома берегами, між двома світами, між тим, що позаду, і тим, що попереду. Скіфи шанували Хортицю. Сармати приходили сюди з жертвами. Козаки будували тут свою січ не просто тому, що зручно стратегічно, а тому, що відчували силу місця. Геологічно Хортиця – виступ докембрійського кристалічного фундаменту, найдавніші породи континенту, граніт, якому мільярди років. Коли ви торкаєтесь хортицьких скель, ви торкаєтесь каменю, який пам'ятає появу перших організмів на землі. Скільки молитов увібрав цей камінь, скільки клятв, скільки прощань і зустрічей. Хортиця – це не острів, це вісь, навколо якої оберталась духовна історія нашого народу тисячоліттями. Якщо ця розповідь торкається вашого серця, поставте вподобайку прямо зараз. Це найпростіший спосіб підтримати наш канал і допомогти нам розповідати більше таких історій. Давайте зупинимось. Відкладімо факти і назви, і датування, і просто побудемо там, в одному з цих місць, вночі. Уявіть, ви стоїте біля кам'яної могили. Ніч. Зірки над степом такі яскраві, що від них майже видно тіні. Ковила шелестить під легким вітром. Ви підходите до каменю, кладете долоню на теплу поверхню пісковику і відчуваєте тепло. Не від сонця, яке вже сіло, інше тепло, глибше. Повернімось до Аратти, до трипільських міст. Ми вже говорили про них як про найбільші поселення тогочасного світу, але сьогодні один особливий аспект. Трипільські міста будувались колами. Концентричні кола будинків навколо центрального відкритого простору.
Це знають усі, хто цікавився трипіллям. Але ось що рідко кажуть. Форма кола – це не просто планування, це символ, це сакральна геометрія. Коло – найдавніший символ захисту і цілісності, і з'єднання. Коли ти всередині кола, ти захищений. Коли весь твій рід живе всередині кола, рід захищений. Але є більше. Вікентій Хвойка, що відкрив Трипілля, помітив, що центральні простори трипільських міст орієнтовані відносно сонця. Вхід – на схід, священне місце – на захід. Там, де сонце вмирає і відроджується. Кожне трипільське місто – це сонячний годинник, сакральний компас, місце, де небо і земля зустрічались за розкладом. Арата будувала не просто міста, вона будувала портали вічності. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, і натисніть на дзвіночок, щоб наступна історія знайшла вас першими. І ось обіцяний приголомшливий факт. Той, що змінює все. Кам'яна могила і космос. Серед петрогліфів кам'яної могили є зображення, яке дослідники довго не могли інтерпретувати. Система точок і ліній, що нагадує зоряну карту. Астрономи порівняли це зображення з реальним небом і знайшли відповідність. Конкретне розташування конкретних зірок у конкретний час. Час 12 тисяч років тому. Людина 12 тисяч років тому взяла камінь і намалювала на стіні печери точне положення зірок над горизонтом в певну ніч, в певну годину. Навіщо? Що це була за ніч? Що відбувалось тієї ночі? Може, важлива подія? Може, астрономічне явище? Може, відкриття нового порталу між землею і небом? Ми не знаємо. Але хтось хотів, щоб ця ніч залишилась записаною назавжди. І вона залишилась на 12 тисяч років. Чекаючи, поки ми прочитаємо, ваші пращури писали листи Всесвіту, і Всесвіт зберігав їх. Пообіцяв на початку, що наприкінці ми дізнаємось, як кожен з вас може відчути цю силу прямо зараз. Час виконувати обіцянку. Не треба їхати до кам'яної могили. Не треба шукати особливого місця. Портал ближче, ніж здається. Ваше тіло – це теж портал. Живий архів генетичного коду пращурів. Кожна ваша клітина несе в собі пам'ять тих, хто жив на цій землі тисячоліттями. Ось проста практика. Сядьте зручно, закрийте очі, покладіть долоні на коліна. Відчуйте вагу свого тіла, вагу, яку несе земля під вами. Земля під вами – та сама земля. Та що пам'ятає трипільців і скіфів, і мисливців льодовикової доби, вона несе вас так само, як несла їх. Дихайте повільно. На вдиху уявіть, як з землі піднімається щось давнє і тепле. На видиху відпустіть все, що не ваше. 3 вдихи, 3 видихи. І відчуйте. Ви не самі. Ніколи не були самі. За вашою спиною тисячоліття. Тисячі людей, що любили цю землю і захищали її, і передали вам. Це і є портал, відкритий прямо зараз, прямо тут. Хтось може запитати, але ж це все давнє. Чи живі ці місця сьогодні? Так, живі. Кам'яна могила – заповідник. Можна відвідати. Можна зайти у грот і побачити петрогліфи
яким 20 тисяч років своїми очима. Буша теж відкрита. Скельний рельєф стоїть там, де стояв тисячоліттями, чекає. Бакота – узбережжя водосховища, скельний монастир над водою. Хортиця – національний заповідник просто у Запоріжжі. Мільйони людей проїжджають мимо і не знають, що це за місце. Ці місця чекають. Вони завжди були відкриті для тих, хто знає, що шукати. Тепер ви знаєте. Коли наступного разу будете поруч, зупиніться. Відкладіть телефон. Прислухайтесь. Земля говорить. Завжди говорила. Треба лише навчитись слухати. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас, чи бували ви в одному з цих місць? Кам'яній могилі Буші Бакоті, Хортиці. Що ви там відчували? Напишіть у коментарях. Кожна історія важлива. Але треба сказати і про інше. Чому ці місця невідомі світу так, як Стоунхендж? Є кілька причин. Перша – колоніальна спадщина. Протягом 2,5 сотень років ці землі перебували під владою держав, які не були зацікавлені у просуванні самобутньої давньої культури наших пращурів. Друга – радянська наука, яка мала власні наративи про те, де і як виникла цивілізація, де ці наративи не було місця для золотосяйної арати і для кам'яної могили як джерела шумерської писемності. Третя, і це найгірше – фізичне знищення і нехтування. Частина трипільських поселень розорана під поля. Частина петрогліфів кам'яної могили пошкоджена. Частина місць сили забута навіть місцевими жителями. Хтось дуже старанно забував. Хтось дуже старанно примушував забувати. Але повна амнезія не вдалась. Земля пам'ятала, камінь пам'ятав, і люди, що зберігали знання, теж пам'ятали. Шилов, Чмихов, Хвойка – вони зберегли. І тепер ми передаємо далі, вам, цієї ночі. Повернімось до Чмихова, до його відкриття, яке і досі не отримало належної уваги. Він провів математичний аналіз розташування трипільських поселень, взяв координати, побудував карту і порівняв з зоряним небом. Збіг виявився разючим. Певні кластери трипільських міст відповідають певним сузір'ям. Певні лінії між поселеннями відповідають певним небесним об'єктам. Як наче хтось дивився на небо і відтворював побачене на землі, місто за містом, покоління за поколінням. Земля України – це зоряна карта, жива, розкинута на тисячі квадратних кілометрів. Коли ви їдете через трипільські землі, через Черкащину, Київщину, Вінниччину, ви їдете по зоряній карті. Кожне пагорбище, де колись стояло місто – це зірка. Ваші пращури жили буквально серед зірок, не в метафорі, у прямому геометричному сенсі. Вони будували небо на землі. Щоб ніколи не забувати, звідки вони прийшли і куди ідуть. Є ще один елемент сакральної мережі, якому приділяли особливу увагу – вода. Усі великі місця сили давньої України пов'язані з водою. Кам'яна могила – річка Молочна, Буша – річка Мурафа, Бакота – Дністер, Хортиця – Дніпро. Це не випадковість. Наші пращури знали, що вода – провідник, вода з'єднує, вода несе.
З практичної точки зору річки були дорогами. По них торгували і мандрували, і передавали знання. Але є і інший вимір. Текуча вода – це особливий стан матерії, межа між рідким і твердим, між небом, що відбивається, і дном, що ховається. Коли ваш пращур сідав на березі ріки і дивився у воду, він бачив небо внизу і землю вгорі, перевернутий світ, дзеркало. Саме на цій межі між дзеркальним і реальним відкривались портали. Тому і сьогодні, якщо хочете відчути зв'язок, знайдіть річку. Сядьте на берег, дивіться у воду. Там, де відображення неба торкається відображення дерева, щось давнє чекає бути поміченим. Наближаємось до фіналу нашої сьогоднішньої подорожі. І перед тим, як завершити, важлива думка. Ви не випадково дивитесь це відео. Не випадково цікавитесь цими темами. Не випадково відчуваєте відгомін чогось давнього, коли чуєте про Аратту і кам'яну могилу і портали пращурів. Інтерес до власного коріння – це не ностальгія, це сигнал. Сигнал від тієї глибокої частини вас, яка знає, хто ви є насправді. Ви спадкоємець найдавнішої цивілізаційної традиції Центральної Європи, спадкоємець людей, що будували найбільші міста тогочасного світу, що записували зоряні карти на камені, що вчили шумерів. Ця спадщина не лише в музеях і заповідниках, вона у вас, у вашій ДНК, у вашому відчутті зв'язку з цією землею. І ваша місія – не дати їй зникнути, знати, передавати, захищати. Не тому, що хтось сказав, а тому, що ваша кров пам'ятає. Поділіться цим відео з тими, кому важливо знати правду про давню Україну. Це найпростіший спосіб передати далі те, що ми зберігаємо разом. Давайте зупинимось іще раз перед фіналом. Закрийте очі, якщо можете. Уявіть, що ви на вершині пагорбу. Ніч. Степ навколо темний і тихий. Зірки над головою незліченні. Під вами земля, що пам'ятає 20 тисяч років людських молитов. 20 тисяч років людського болю і радості і пошуку. Ви не перші тут, але ви тут, зараз, у цю ніч. І всі ті, хто був до вас, вони теж були тут, в цю ж ніч, у якомусь іншому столітті, але під тим же небом, на тій же землі. Вітер несе щось, не звуки, не слова, щось безіменне, відчуття, що ви не самі, що за вашою спиною тисячоліття, що перед вами теж тисячоліття, і ви посередині, живий зв'язок між пращурами і нащадками. Портал вічності – це ви самі, відкритий, живий, тут. Ця земля чекала. Чекала, поки ми повернемось, поки знову почнемо слухати, поки знову почнемо запитувати. Кам'яна могила стоїть, буша стоїть, бакота відображається у воді, Хортиця тримає скелі над Дніпром, мережа Аратти жива, вона не зникла, вона чекала. І ми прийшли. Не всі. Поки що лише ті, хто чує, ті, хто відчуває поклик, ті, хто зупиняється посеред гучного сучасного світу і прислухається до чогось давнього і тихого. Але таких людей стає більше кожного дня,
по всьому світу. Українці в різних країнах, що повертаються до свого коріння. Це теж портал. Портал пам'яті, портал відродження. Земля відкривається тим, хто готовий її почути. І ви почули. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас наостанок. З якої ви країни і котра у вас зараз година? Напишіть у коментарях, бо я хочу знати, де зараз звучить цей шепіт давнини. Засинаючи сьогодні, подумайте. Ви не випадковий гість на цій землі. Ви спадкоємець. Прямий і живий спадкоємець тих, хто молився в гротах кам'яної могили, хто будував трипільські міста у формі зоряних карт, хто відкривав портали між землею і небом на берегах священних річок. Їхній генетичний код у вас, їхня пам'ять у вас, їхня сила у вас. Вона не зникла, вона чекала. Тисячоліттями чекала, поки ви прийдете і скажете: «Я тут, я пам'ятаю, я не дам цьому зникнути». І коли ви це говорите, портал відкривається прямо там, де ви стоїте. Золотосяйна Аратта жива, поки живі її спадкоємці. А ви живі. Поставте вподобайку, якщо ця розповідь торкнулась вашого серця. Підпишіться, якщо ще не підписані. Попереду ще більше таких історій. Дякую, що були тут сьогодні вночі. Дякую, що слухали. До зустрічі у наступному відео. Бережіть себе і свою землю. Слава Україні!